У Сполучених Штатах уперше за останні 2 роки ідентифікували жертву теракту 11 вересня 2001 року. Ім'я чоловіка на прохання родини не називають. Для упізнання застосували нову технологію ДНК-експертизи. За 16 років, які минули після нападу терористів на вежі Близнюків Нью-Йорку, досі неупізнаними лишаються близько 40% загиблих, 1112 людей. Через сильний вплив на тіла хімічних речовин під час вибуху та руйнування хмарочосів експертизи надають результатів. Це був наймасштабніший теракт в історії людства. Загинули тоді 2977 осіб.